Благодійний турнір з футболу організували на центральному стадіоні в Микулинцях. Тут зібралися жителі сіл Ладичин, Микулинці, Дарахів і Заріччя. Перед початком гри футболісти пройшлися з синьо-жовтим стягом навколо стадіону. Перший товариський матч зіграли команди села Ладичин, вони у жовтій формі, команда села Дарахів – у синій. За підсумками двох таймів – нічия. Гравець команди з Ладичина Володимир Гулька каже, суддя призначив серію пенальті. Грали завдяки нашим героям, що ми тут живі, здорові, дуже їм дякую. Гра була дуже напряжена, дуже жарко було, але хлопці і ми, вони заслужили на вихід в фінал. Пенальті, лотерея. За підсумками серії пенальті, рахунок 4-3 на користь команди з Ладичина. Гравець команди з Дарахова Олександр Іваніцький каже, участь у турнірі бере разом з сім'єю. Більшу частину свого життя граю в футбол, бо в мене тут грає і мій на ворота стояв мій батько, син в нападаючий і внук він тренується в міні-майданчику. Так що в мене ціла футбольна команда і ціла команда, і футбольна родина. Футбольний турнір організував відділ освіти, культури та спорту Миколинецької селищної ради, розповів співорганізатор турніру Володимир Гриб. Чоловік каже, для збору грошей на стадіоні встановили скриньки. Загалом вдалося зібрати понад 99 тисяч гривень. Організували турнір з метою для того, щоб зібрати кошти для армії, таке необхідно зараз, сказали нам потрібну машину, хотіли зібрати ці кошти на придбання автомобіля на Збройні Сили України. Леся Продоус, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопільщина.